У Збройних силах України нині майже чверть особового складу жінки, повідомили напередодні 8 березня у Міністерстві оборони. Загалом в Збройних силах України 90 жінок мають звання полковника. Нагадаю, минулого року на параді до Дня Незалежності вперше брали участь жінки-військові. Загалом їх в українській армії 25 тисяч. Факти. Ми працюємо для вас.